Всім привіт, друзі та підписники мого каналу. Сьогодні у мене огляд абсолютної новинки. Ударний гвинтоверт від Дніпрем TD12 на базі 12-вольтового акумулятору. Що ми будемо робити? Буде розпаковка, огляд, а також тестування його і порівняння з іншими гвинтовертами, шуруповертами від Дніпрем. Так що, будь ласка, не перемикайтеся, буде дуже-дуже цікаво. Перед тим, як я почну розпаковку, хочу сказати, чому це абсолютна новинка. Бо на момент запису цього відео цей інструмент ще не продається ні в одному салоні майстерності Дніпрем. Я його отримав по предзамовленню і я один із перших, хто буде розпаковувати і показувати огляд і тестування цього інструменту. І так, не будемо затягувати. Розпаковка. Що ми бачимо? Прийшла коробка. Перше, в коробці в нас технічні характеристики. Інструкція. Обов'язково треба прочитати. І дивіться, як гарно упакований сам інструмент. Тут така подушечка. Прям, ну, клас. Мені подобається. На перший погляд, інструмент дуже-дуже компактний, маленький. Прогумована рукоятка. Такий от металевий корпус. Відчувається солідний такий гарний інструмент. Ну, щоб коли впав, нічого не трапилось з ним. Так, відставляємо коробку в сторону. Це нам теж не потрібно зараз. А зараз я хочу перевірити вагу. Скільки важить сам гвинтоверт без акумулятора. Ось. Ще раз. Без акумулятора. 719. Цей 709. І з акумулятором. І так, з акумулятором важить 897 грами. Зараз ближче покажу. 797. Цікаву особливість помітив. Тут змінили посадочне місце для акумулятора. Добавлено якась така от додаткова штука. Ось тут, якщо подивитися, в цьому її немає. Ось два. Дивіться, тут є, тут нема, тут пусто. От, і що це дає? От я коли вставляю акумулятор, він якось так от плавно туди гарно стає, чітко. Ось тут, коли вставляється, ну тут теж, в принципі, гарно стоїть, але, можливо, я не знаю. Можливо, це для кращої фіксації. Напишіть в коментарях, що думаєте. І так, тепер технічні характеристики. Самі головні. Це безщітковий двигун. Тобто більша продуктивність при меншій витраті енергії. Ну, як і у всіх нових уже інструментах Дніпрем, це як стандарт іде. Це дуже круто. Наступне. Це ударний гвинтоверт. Що це значить? Наприклад, ось цей шуруповерт, він не ударний, він теж може закручувати саморізи, але при більшому навантаженні у нас викручує руку. Тобто навантаження йде на руку, а тут такого ефекту нема. Тут він бере на себе це навантаження, нас руку не викручує за рахунок оцього удару. Цим і відрізняється у нас звичайний шуруповерт від гвинтоверта.
Ключовою особливістю всіх шуруповертів, гвинтовертів, гайковертів є крутний момент. Тобто, з якою силою ми будемо закручувати на наші саморізи гвинти, гайки. У цього інструмента він 140 ньютонометрів. Для прикладу, ось звичайний шуруповерт, тут тільки 25. Шуруповерт ультровський на 20-вольтовому акумуляторі, тут їх 60. Гвинтоверт 20-вольтовий, тут 200. Тому, знову повторюсь, хто користується ось цим 25 проти 140, це колосальна різниця. А при тій же самій вазі. Але тут різне взагалі призначення, це два різні інструменти, їх в цілому порівнювати так от напряму не можна. І так, патрон 1/4. Що я можу сюди вставити? Зараз покажу, які біти на нього існують. Так, і так, біти бувають різні. Але хочу відмітити, що біти туди вставляються від 50-ї, тобто ось такого розміру біта має бути мінімально, щоб її можна вставити. Або ось така соточка теж нормальна. Якщо ми хочемо вставити маленьку біту на 25, потрібен перехідник, наприклад, ось такого перехідника, і можна вставляти вже й маленьку біту. Так, тепер пройдемося по режимах і швидкостях. Буква А – це у нас швидкість червоним кольором. У нас є 3 швидкості. І є аж 4 режими. Дивіться. Перший режим для тонкого листового металу, другий для товстого, і третій у нас для дерева. І так, а зараз я хотів би перейти до тестування. Почати із шурупів 25 мм, потім 45 продовжити, потім 70 мм. І після цього щось уже більш складніше. Ось я тут підготовив. І так, я підготував сосновий брус 100 на 100. І поїхали. Почнемо із саморізів 25. І швидкість перша. Дивимося. Клас. Просто клас. Він ось закрутив і зупинився в цей же момент. Далі не закручував. Прям ідеально. Так, прям за секунду справився. Так, дивимося наш шуруповерт на другій швидкості. Максимально тут все виставив. Зараз дивимося, як він. Тут теж все швидко, ну трошки не так швидко, як це зробив гвинтоверт. І так, 45-й. Є. Взагалі ідеально. Що у нас 45-й скаже шуруповерт? Так, 45-й шуруповерт. Теж закрутив, але... Так, дивимося. 70-й саморіз. Є, закрутив. А ну, можливо, треба змінити швидкість на другий або на третій. Другий раз пробуємо 70-й саморіз.
Є. І так, шуруповерт. 70-й саморіз. От. Ну, от уже трішки важче стає. І шуруповерту теж. І так, продовжимо. 100-й саморіз. Гвинтоверт. Так, обережніше. Так. Спробуємо відкрутити 100-й саморіз. Переходжу на четвертий режим. І на відкручування ставимо. От. Було відчутно, коли я закручував його, тобто коли я відкручував, спочатку максимальне зусилля він дав, а потім уже докручував більш повільніше. Так. Шуруповерт. 100-й саморіз. Так. Отут ми вже і все, і приплили. Тут далі він не може його закрутити. І так, ми продовжуємо наші тести на черзі 150-й шуруп. Я тут додав ще один брус, щоб хватило довжини. Є. 150-й закрутили. І так, поїхали далі. Далі цікавіше. 120-й, але це вже товстіший і не чорний, а ось золотистий. І тут нам потрібна ось біта зірочка. Зараз переставлю біту. Так, великої в мене немає, тому через перехідник будемо вставляти. До речі, щоб замінити біту, потрібно потягнути отак от від себе, ставити і відпустити. Ось все. Ось так воно має бути. Так, ну що, поїхали. 120-й в брус. Без проблем взагалі загнав. І так, далі все цікавіше і цікавіше. 180-й. Дивіться. А ну, як він справиться з таким. Ну, це вже дуже мощний. Так, а тут достатньо? Так, в мене достатньо бруса. Так, уже аж страшно робиться. Взагалі, як по маслу пішло. 180-й загнав. Щось побільше. Так, 260-й.
Так, тут уже і бруса може не хватить нам. Так, зараз прикрутимо сюди ще третій брус. Це вже буде, ну, прям капець. Погнали. Ну що, як думаєте, справиться чи ні? 260 мм. 3 бруси плюс стіл. Маленький, але сильний. Поїхали. Капець, він справився. 260 мм. Загнав. Про таке шуруповерти навіть і не мріяли. Так, самий великий, який в мене є, на всю лінійку. 30 см. Це 300 мм. Оце так саморіз по дереву. Капець, ми це зробили. 300 мм. Загнав. Навіть не спотів цей маленький монстр. Я в шоці. Але це ще не кінець. Так, 300 мм ми загнали, а тепер на черзі турбогвинти. Подивіться, який товстий. Це навіть не по дереву він розрахований. Ось на 70 мм. Погнали. Ну це я вже навіть не знаю. Не розраховую, що він справиться, але спробуємо. «70» загнав. Брус, сосна. Турбогвинт. А ми продовжуємо. Так. 90. Ось. Турбогвинт 90. Поїхали. «90». Турбогвинт. Поїхали далі. Так, стільки ж тут. 110. Турбогвинт. Пробуємо. Ні, ну я вже на такий не розраховував. Так. «110» турбогвинт. Загнали. Що далі? Так, а далі на черзі турбогвинт 130. Пробуємо.
130 турбогвинт. Загнав 130. Так, аж цікаво. Що далі? Так, турбогвинт 150. Все видно? 150 мм. Що він скаже нам? Так, спробуємо ось тут ось. Ні, ну вже важкувато йшов 150 трохи, але загнав. Так, що в мене ще є? Нарешті останній. Це 180. Турбогвинт. Так. Пробуємо. Ось тут попробуємо. Погнали. Загнав і 150. Чи, ні, 100, стільки я казав, 180 був. Капець. Що ще треба від гвинтоверта? Саморізи. Довгі саморізи, товсті саморізи. Саморіз по дереву на 300 загнав. Турбогвинти 180. Пробуємо викручувати усі. Так. Маленький викрутили. Далі тут ще один. Викрутили. Почекай, це на потім. Так. На 300 викрутили. Але йому важкувато було трошки. Так. Турбогвинти викручуємо. Так, які тут ще? Так. А, ні, то оце ось на 300, той був на 260. Викрутили. Далі. Турбогвинт ще один викрутили.
Так, підсумуємо. З самих великих турбогвинтів він не зміг викрутити чомусь, але закрутити зміг. А от зараз заміряємо, який самий великий турбогвинт ми змогли викрутити. Ось на 130 я викрутив. А той, що був там, на 150 і на 180, не можуть викрутити. І так, зроблю підсумок сьогоднішньої роботи. Ви все бачили, це дуже і дуже мощний інструмент. При своєму компактному розмірі 12-вольтовому акумуляторі він закручував будь-які ось турбогвинти без проблем. Ось такі ось саморізи. Про чорні я взагалі мовчу. Це просто монстр. Кому він підійде? Да, всім підійде, хто хоче ним працювати. Особливо майстрам, кровельним роботам, тому що він компактний, легенький і гарно працювати в важкодоступних місцях, десь на кришах, будь-де. В домашній майстерні це взагалі дуже і дуже круто. Це прям ідеальний інструмент. Дякую всім за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Давайте розвивати україномовний контент разом. Дякую кожному, хто підписався і хто дивиться ці відео. Далі буде тільки цікавіше. А на сьогодні все. До зустрічі.